Вітаю, з вами Ігор Пох та програма «Похфактум». Мій сьогоднішній гість – екс-міністр оборони Анатолій Гриценко. Вітаю вас. Мої вітання. Анатолій Степанович, ви опитний політик. Со своєї позиції по самим важливим і різним вопросам. Були чиновником високого ранга, народним депутатом, участвовали в нескольких президентських кампаніях. Но я не хочу сьогодні говорити о політиці в чистом виді. Хто за кого, проти кого, всі ці теорії заговора і прочее. Нам цього вистачає і так. Да? Людям цікаво мнення публічних людей о насущних проблемах. От давайте поговоримо о некоторых із них. Массовая трудовая миграция украинских граждан. Недавно политолог Тарас Березовец написал в Фейсбуке, что в ближайшее время в Украине проблемой номер один станет проблема депопуляции, то есть массовый выезд украинцев на работу за границей. Есть цифры, он привел. Возможно, вы меня поправите, возможно, есть более точные, но цифры, которые привел Тарас Березовец, честно говоря, меня ужаснули. Например, в России на сегодняшний день работают примерно до 3,5 миллионов украинцев. В Европе еще 7 миллионов. Если добавить США и Азию, то это еще примерно 2 миллиона. Итого 12 миллионов украинцев. Если включить еще сюда Крым и Ордло, то это еще примерно 6,5 миллионов человек. То есть это практически половина населения Украины. Из этой половины еще половина пенсионеров. Итого получается, что работающих граждан в Украине примерно порядка 10 миллионов человек. По разным оценкам от 7 до 10 миллионов человек. Разные эксперты приводят разные цифры. Березовец предполагает, что выходом будет завоз работников из стран СНГ и Юго-Восточной Азии. Правда, я не представляю, где зарплата еще меньше, чем в Украине, но возможно еще есть такие страны. Вот что делать в этой ситуации? С другой стороны, есть еще такая проблема, это не то чтобы нехватка кадров, это само собой. На достаточно приличные зарплаты, вот, например, в Николаеве, да, в провинциальном Николаеве, даже на 8 тысяч в месяц, на 10 тысяч, есть 12 тысяч зарплаты, не идут люди. Вот что делать в этой ситуации, как вы думаете? Вся проблема на самом деле выходит уже на уровень такой запредельный, да? Яка створює загрозу взагалі існування України. І те, що має зробити нова влада, це максимально швидко провести перепис населення. Для того, щоб ми розуміли, скільки нас і які ми. Тому що ті дані Держкомстату, які даються станом на кожний місяць, по даним смертності і народжуваності, вони точно не відповідають дійсності. Тому що нам давали приблизно 42 мільйони, включаючи Крим і Донбас нині окупований. Я думаю, що у нас зараз максимум 35 мільйонів, але точні цифри має показати перепис. Тиждень тому я був в Західній Україні. Там навіть в вихідні дні поляки проводять ярмарки. Відкрито абсолютно. Так, журналіст – супер, айтішник – клас, інженер – пойдет, лікар – забираємо, нічого не можеш, здоровий. Будеш чорноробочим і так далі. І люди пачками просто. Причому, якщо раніше виїздили батьки, працювали десь там в Італії, в Іспанії, доглядали там і так далі, дитина була з бабусею, потім вони повертали сюди євро, купували якийсь будинок, оплачували навчання дитині. Зараз one way ticket, квиток в одну сторону. І з собою забирають буквально цілі квартали, цілі села. Тобто це вже проблема. От тільки останнього року в Польщі 1 200 000 офіційно працюють. Значить, ви абсолютно праві в тому плані, що кваліфікованих людей зараз знайти, при тому, що безробіття, величезна проблема. Вчора був в Одесі, говорив з бізнесменами, які хочуть реальний сектор розвивати, створити просто підприємство, справді, інженерно-технологічне. Вони не могли знайти двох людей, які розуміються в енергетиці. Вони з Запоріжжя привозять через відрядження цих людей. В Коїві, який був харківський тракторний, отримав замовлення зовнішнє, причому на кількасот мільйонів доларів. Вони по всій країні шукали і не знайшли 5 слюсарів-карусельщиків. Ото, що раніше називалось 5-го розряду. Можемо тут подивитися, суднобудівну галузь. Ну, фактично, позакривали, повбивали те, що раніше називалося технікуми, ПТУ, робітничі професії. І це є проблема. А кожна людина відчуває її собі. Ну, допустимо, навіть ви хочете просто, хтось, щоб поклав вам плітку класно.
проблема, знаєте, і вони собі ціни не складуть, аби ті пляпи завтра впало, ну таке, будь ласка. Тому тут є проблема, перше, відновлення системи освіти, особливо робітничої професії. Тому що університети – це класно, але от коли, наприклад, в університеті, який раніше готував для суднобудівної галузі, там більше бухгалтери, юристи і так далі. Ну, ми ж розуміємо, що скільки їх не пакуй, а потім вони роботи собі не знайдуть. І це є велика проблема. Друге – це створення робочих місць з гідною зарплатою. От я критикую уряд нинішній, тому що він мислить і подає нам свої успіхи в таких макропоказниках, зокрема родини. Тобто ми на 3% збільшили якийсь там ВВП. Той ВВП моя мама не відчуває. Я хотів би, щоб уряд, зараз плануючи бюджет, наприклад, сказав, ми задіяли всі інструменти бюджетної підтримки, дерегуляції, податкової підтримки і зобов'язуємося, ми, уряд Гройсмана Порошенка, протягом 18 року створити, наприклад, 900 тисяч нових робочих місць. Із них Миколаївська область там 40 тисяч, Херсонська там 35, Одеська 50 і так далі. І тоді вся вертикаль виконавчої влади, центральний уряд, глави обласних, районних адміністрацій працюють і в кінці року звітують, показують, чи вони створили оті самі сотні тисяч робочих місць для того, щоб сотні тисяч нових молодих людей не виїхали в Польщу. А каким образом уряд, ну, правительство может создать рабочие места? Я так понимаю, что правительство должно создать условия так, для создания рабочих мест, да? Я сказал, мы задіяли инструменты податковой, бюджетной, да, дерегуляторной поддержки. Уряд створює робочі місця тільки в бюджетній сфері. Ну, якщо він буде створювати, то тоді це будуть всі чиновники і податків не вистачить. Ясна річ, що він повинен стимулювати. Яким чином? Є багато механізмів для стимулювання. Насамперед, це податки, спрощення процедур реєстрації, зменшення тиску тих маски-шоу, які просто мордують бізнес, там, ліквідація податкової поліції, яка там, ну і так далі, багато різних механізмів. Плюс підтримка пріоритетних галузей через оборонну промисловість. Будемо відвертими, в усіх країнах, це було в Радянському Союзі, це зараз в Америці, в усіх навіть багатих країнах не приватний сектор, а саме держава, починаючи від фундаментальних досліджень, прикладних досліджень, потім крупні оборонні проекти, і лише потім вони стають цивільними проектами. От телевізор, ми віщаємо, да, він ж з'явився спочатку в армії, потім пішов. І так само всі інші механізми, включаючи аж до підводних чинів, там, до лазерів і так далі. Тому оборонка – це стимул розвитку інженерної думки, науки. Якщо цього не буде, то у нас слово інженер, інженер-конструктор тощо, зникає з словника. От все, що рухається, все, подивіться, починаючи дома, холодильник, пральна машина, там, телевізор, там, комп'ютер, мобільні телефони, вийдемо на вулицю, прибиральна техніка, ну геть усе, автомобілі – це все з-за кордону. Що це означає? Це означає, що додана вартість там, високі технології там, наука там, школа там. А що залишається в нас? А в нас залишається витягти те, що з землі можна. Зерно, руда і так далі. Це без доданої вартості, це ми просто як колонія. Коли наш міністр АПК радіє, що ми там експортували стільки-то мільйонів тонн зерна. Це печалька, як каже мій син. Я краще хотів би, щоб експортували мільйони тонн борошна, ковбаси, йогуртів, джемів, сирів і так далі, щоб робочі місця залишалися тут. От треба уряд, щоб стимулював саме робочі місця тут. Якщо цього не буде, ми не можемо рогатками закрити виїзд. Люди будуть виїжджати далі, але виїжджає хто? Давайте будемо відвертими. Хто має кращу освіту, краще здоров'я, вік, підприємливий, сміливий, хто залишається? Залишаються пенсіонери, залишаються хворі, ну, залишається люмпен, який потім дивиться там на тих, хто з вилами бігає чи ще щось. Це справді вже проблема дуже серйозна. Чи вирішить її нинішня влада? Я подивився проект бюджету, не вирішить. Не вирішить ця влада. Тому що, наприклад, я бачу, що вони там на субсидії дають 55 мільярдів, вони за борги розраховуються 130 мільярдів, і тільки приблизно 400 мільйонів на перспективні проекти енергозбереження. Тобто це 3-0, порядок абсолютно, ну, неспівставно. Тому, очевидно, нова влада вже буде цим займатися. Але якщо така тенденція продовжиться ще років 2-3, вона може мати вже незворотні наслідки. Ну, в країні, так, да, дійсно, може, вже, я навіть не представляю, хто може залишитися в цій ситуації. Ви залишаєтесь? Поки залишаюсь. Я залишусь. Значить,
Будем працювати. Окей. Вопросы безопасности не менее важны, а иногда и более важны, чем вопросы, например, финансового благополучия. Зачастую эти две вещи взаимосвязаны. Чем беднее страна, тем в меньшей безопасности находятся ее граждане. Это естественно. Кроме всего прочего, то, в каком состоянии сейчас находится вся правоохранительная система, не исключая судебную, не привносит спокойствия и чувства безопасности обычному человеку. Тому самому украинскому гражданину, которому некуда и не за что уехать из страны. Есть ли выход из этой ситуации? Звичайно, є. Ви праві. Держава, я на цьому постійно наголошую, має виконати дві функції, як мінімум. Безпека, про що зараз говоримо, і справедливість. Вони пов'язані. Все решта люди самі може зробити. А от ці функції тільки держава. Причому безпека – це, от включаєш телевізор, зранку. Вбили, підірвали, згоріло, підпалило, затонув, порізали і так далі. І це кожного дня. Це, скажімо так, кримінальна частина. Безпека фінансова. Да. Ви накопичили якісь кошти, поклали їх в банк. А там Коломойські сотоварищі забрали 165 ярдів і втекли. Приват, наприклад. І Дельта, і інші банки, і так далі. Тобто безпека фінансова. Далі, безпека ведення бізнесу. Цього року, от ми бачимо, відновилися бандитські 90-ті, якого не було досить довго. Одні засіяли, інші прийшли, забирають урожай. І поліція не реагує, і ті фермери, замість того, щоб відпочивати вночі, вони з рушницями захищають, ну, своє майно. Да? І там задіяні всі ці реєстри, махінації, і в суді не відстаєш своє право. От. Безпека дитину можна пустити в школу, чи її треба проважати і зустрічати? Я коли вчився, мене ніхто не водив до школи, а зараз ми водимо своїх дітей, тому що боїмось. Жінці після другої зміни, безпечний ти в темний час, чи швиденько, а коли під'їжджає поліція, то це відчуття впевненості? Це в лучшому випадку. Чи навпаки, ще чекай подалі. Розумієте, а це все те, що здає людям відчуття, або влада генерує спокій, порядок, або вона істерить, займається піаром і тим більше команда ФАС. Тут є системна проблема, яку має змінити президент. Прізвище мене зараз Порошенка не цікавить. Я знаю, що він цього не зробить. Очевидно, вже наступний. В чому суть цієї проблеми? У нас силовий блок, правоохоронний блок, це ті, хто носять форму і зброю мають, на момент початку російської агресії налічував 715 тисяч осіб. Зараз близько 800, бо там Національну гвардію створили, щоб підвищили чисельність армії. Але з цієї частини, наприклад, тільки четверть – це була армія. Решта, тобто армія, яка захищає від зовнішнього ворога спокій. Решта – сили внутрішньої безпеки, які захищають владу від свого народу. От влада захищена класно. Ми бачили, як влада Януковича була беркутами захищена, вони були оснащені, екіпіровані. А коли солдатики пішли на фронт, побачили, що їм треба все купувати. Мене сина призвали, значить, все від аптечки до бронежилета, каски і так далі. І зараз те саме. Подивіться, як влада захищає себе. Як вона збудувала там клітки, рамки і так далі, коли хтось проходить через центр міста. Такого, до речі, при Януковичі не було. Як Національна гвардія екіпірована, мала б бути на фронті, а вона там захищає. Причому офіс Ахметова захищає, чого теж раніше не було. Ціла рота стоїть, захищає офіс Ахметова на десятини. Маразм, а ми платимо податки. Тому ключова установка, що я зробив би на місці президента, переорієнтувати силовий блок держави на захист народу, країни, спокою, а не захист влади від свого народу. Якщо влада захищається від народу тільки штиками, то така влада повинна піти. Значить, вона вже не користується повагою і не має легітимності, вона вже толком нічого не зробить. От. Тому це ключова річ. Друге, чому не спрацьовують такі структури, як СБУ? Чому диверсанти або просто кілери шастають столицею, в Маріуполі вбивають офіцерів і так далі. Там. Окуєва недавно вбили, Шаповала підірвали вашого колегу-журналіста, це вже півтора роки і немає відповіді. Чому відбувається те, що в Калинівці? От, причому я наголошую, Калинівка – це був день народження президента, Вінницька область, президентська і прем'єрська область. СБУ в той день проводить контрдиверсійну операцію, бо вони знали, що буде щось.
І вони не спроможні, це наскільки треба буде, вибачте, тупими, щоб ключовий об'єкт не взяти під охорону. Дозволити, щоб мільярд доларів вилетів в повітря, це ж величезні гроші, і снаряди, і це лихо для людей. І звертаю увагу, 2 місяці пройшло, жодного арешту, нікого не посадили і так далі. Тобто думають заговорить. Так от, чому це відбувається? Причина перша – депрофесіоналізація. Ми говорили, що важко знайти працівника в цивільній сфері. Те саме, от серед, скажімо так, слідчих важняків, тому що були зміни влади. Один режим прийшов, другий прийшов, вимивали, ставили своїх. Потім була люстрація, ще людей повимивали. Плюс оці НАБУ, САП, поліція дорожна, їм підняли серйозно зарплату, а тим, хто бореться з криміналом, вони залишилися при своїх бубнових інтересах. І ці офіцери дзвонять і просто звільняються, не можуть утримати родину там, на кілька тисяч гривень, коли треба кидатися на ніж, на постріл і так далі. Тому перше, низький професіоналізм. Треба, можливо, переглянути і повернути тих людей, які звільнилися, для того, щоб вони працювали. Бо інакше їх підбирає кримінальний світ. Різні олігархи створюють свої структури, і вони там типу охоронні, типу батальйони, а потім із за них маленькі проблеми. Частні армії. Да? Свої невеличкі армії, ми це бачили. Значить, друга проблема. Це, скажімо так, корупція в цих структурах. Тому що ніхто не повірить, що не бачили на тисячах кілометрів, як нелегально добувається бурштин в кількох областях. Це ж абсолютно чітко видно. І коли говориш там, каже, ну, кришує прокуратура, СБУ, міліція роками. Або, скажімо так, необліковані нафтопродукти, які прям висмоктують з проводів. І йдуть на ліві заправки і так далі. І це всі знають. І роками кришують так само. Стрілі. Ілі контрабанда на Западу. Контрабанда, так. Да. Mm-hmm. Дальше. Торгівля на крові на лінії фронту. Наркотрафік. Оцей всей лотерейна, ігральний бізнес і так далі. Ну, всі знають на рівні міста, хто mm-hmm. кришує. І це, як правило, силовики. І третя проблема, яку треба вилучити, це, скажімо так, політизація цих структур. Коли дається команда ФАС, замість того, щоб вони ловили вбивць, вони, от, наприклад, ми були з Катеринчуком, Європейська партія, коли там не пропускали Саакашвілі на кордоні. Ми просто солідарно підтримали право громадянина, в тому випадку Саакашвілі, в іншому ваше чи моє, не бути позбавленим паспорта незаконно. Над нами 6 разів літав дрон. Чого він за нами літає? Я знаю, що мій телефон прослуховують. Чому вони витрачають час? Нехай вбивць прослуховують, або тих злодіїв, які є. Дадуть команду ФАС, вони будуть знищувати там центр боротьби з корупцією Шабуніна. Дадуть команду ФАС, будь-яку партію будуть знищувати. Стуки подрядуть по команду ФАС. Вас, як журналіста, можуть нищити, якщо ви скажете щось криве проти того, хто не хоче чути. От силовики цим не повинні займатися. Їх завдання – безпека. От. Але так, як я бачу, президент призначає людей, і так, як я бачу, що прокуратура закриває на це очі, то в мене немає відчуття, що ситуація зміниться зараз. Що робити, ясно, тому що, дивіться, прийшли такі резонансні вбивства, там, в Бельгії були, в Парижі, знайшли вже вбивць. Знайшли вбивць. В мене нема жодних підстав звинувачити, що, наприклад, чи президент, чи прем'єр, чи міністр вбивали журналіста Шеремета. Немає жодних. Значить, із-за того, що вже більше року не розслідували, це непрофесійність. Ви, журналісти, знайшли більше доказів з відеокамер, ніж знайшли поліцейські. При їхніх високих зарплатах. Як таке може бути? Ну, возможно, є якісь інші причини, о которых ми ще поки не знаємо. Чому так довго не можуть знайти? Я сказав, політизація, або корупція, або непрофесійність. Ну, тоді можна припустити, десь є особистий інтерес. І тоді ховають докази і так далі. Але в багатьох випадках, там, де вбили офіцера, ГУР і так далі, я не бачу якогось особистого інтересу влади. Точно його там немає. Значить, це вже непрофесійність. Коли в центрі міста підривають наших, які вижили на фронті, їх в тилу тепер підривають. Як людям відчуватися у спокої? Ну, от об этом чуть подробнее. Анатолий Степанович, от, исходя из того, что вы обозначили сейчас, вот давайте попробуем обозначить проблему, это тоже громадная проблема, это распространение оружия по стране, неконтролируемое, и различных всяких там взрывчатых устройств, веществ, гранат там, и так далее. На фоне того, что все чаще и чаще раздаются разговоры
и обсуждения о свободном ношении и хранении огнестрельного оружия, ну, короткостволов, да. Вот как это все совместить? Громадное количество незарегистрированного оружия, в том числе из зоны АТО, и вот свободное ношение оружия. Что дискуссии длятся давно, но мы приходим все худшему и худшему результату. Ну, насправді, точні цифри не знає ніхто, але такі експертні оцінки дуже грубі говорять про те, що у нас десь від мільйона до півтора мільйона одиниць зброї необлікованої, тобто нелегальної. І ця кількість збільшується, тому що продовжуються бойові дії, і, значить, і боєприпаси, і стволи можуть поступати і далі. Чому люди намагаються тримати зброю в таких кількостях? Ми ж не говоримо про кілька десятків криміналів, які просто хоче використати. Тому що люди не відчуваються в безпеці, і вони хочуть мати можливість себе захистити. Тим більше, коли вони бачили загрозу і смерть прямо на свої очі. Що з цим робити? Ну, дивіться, варіант перший – просто відібрати. Да? Я би відкинув цей варіант, тому що він завершиться дуже плачевно. Пробує поліція оголошувати місячники добровільної здачі зброї, хтось десь приносить якісь стволи, навіть за це гроші якісь там платять трошки і так далі. Але це масово не працює, тому що немає довіри до влади, а для людини питання безпеки і справедливості, я повторюю, є ключовими. Якщо людина відчуває себе в фізичній небезпеці, от тоді вона готова їхати куди завгодно, кидати що завгодно, втрачати що завгодно, отак як 1 800 000 виїхала з Донецька, з Луганська, хтось навіть не встиг нормально одягтися, навіть ці документи забрав, бо вони відчували, що вони можуть там загинути. Ясна річ, що вони втрачали власть. Так само і тут. Людина до останнього буде це тримати. Тому я вважаю, що от принаймні треба легалізувати цю зброю, яка у людей є нелегальна. Тому що вони себе відчувають в небезпеці. Вони знають, що ну, десь якийсь обшук, і вони потім пішли під статтю. Треба легалізувати цю зброю. Спроба силою її відібрати, ми бачили в Рівному, як було, пам'ятаєте, там Саша Білий там, і так далі, закінчилася стрільбою і вбивствами. Ну, тому це суспільство не підтримує. Що хорошо, я прошу прощення, а що робити з автоматичним оружием? Ну, ладно, пістолети. Можно легализовать там каким-то образом автоматическое оружие. Оно даже в Соединенных Штатах запрещено в свободном обращении. Я був міністром оборони, то навіть наказ, який регламентує моє право міністра заохочувати виданням нагородної зброї, забороняло автоматичну зброю. Так, тому точно. Це значить доведеться вилучати, знаходити порозуміння з людьми. Але якщо вести діалог, то ми знайдемо це рішення. Так от, я вважаю, що означає в моєму розумінні легалізація? Це перевіряється людина, чи психологічно, ну, тобто вона нормальна, якщо ставимо плюс – добре. Далі, чи знає вона, як користуватися цією зброєю? Тобто, просто це перевірить. Третє, чи зберігається надійно ця зброя, наприклад, в сейфі і стоїть на сигналізації, щоб вона не стала потім, ну, дісталася комусь. От якщо ці складові є, тоді, значить, можна закріпити і заплющити очі, звідки воно взялося. Тому що розбиратися зараз з мільйоном людей, ну, це не вийде. Правильно, ну ви говорите о храненні, а ношення? Вот человек, допустим, он же и на улице в основном себя не чувствует в безопасности. Как с этим быть? Вот ношение, допустим, пистолета. Значит, є досвід інших держав. Да? Є країни, в яких зброя, ну, це невід'ємний атрибут, наприклад, Америка. Да? Вот. Хтось тримає її вдома, хтось, якщо він кудись їде, вона в нього в машині, лежить в бардачку там пістолет і так далі. Хтось, якщо виходить десь, ну, в небезпечний район, небезпечний час, він може тримати в себе в кобурі під мишкою там і так далі. Тобто, я думаю, що це вже другорядне питання, тут треба консенсус знайти в суспільстві, тому що це не те рішення, яке отак от зранку може оголосити уряд. Це дуже непросте і не чорно-біле рішення. Раніше показували, дивіться, в Америці типу, все працює, а тепер ми бачимо. Один психічно хворий, 60 людей убив і сотні поранив на рівному місці просто. Да? Потім там в коледжі застрілили вчителів. І практично це кожного тижня.
Тому не завжди це спрацьовує. А ми з вами почали з того, що наше суспільство хворе зараз. Люди безробітні. Люди, якщо, не дай Боже, хтось серйозно захворів от в родині, не дай Боже, я навіть там про рак не говорю, а щось таке трошки нижче, це катастрофа для сімейного бюджету. Бо там уже пішли тисячі гривень кожного дня на лікування, а то й десятки тисяч. Все. І от в такому стані людина, якщо в неї є зброя, ніхто не знає, як вона її використати. Вона може себе застрелити від розпачу. Вона може десь отак от піти і там, не знаю, по врачам, по вікнам, да? По лікарям, да. По владі, просто по людям на вулиці і так далі. Тому от вводити режим вільного носіння, володіння зброєю на такому складному етапі, я думаю, треба 100 разів подумати. Попри те, що люди багато того вимагають. Але опитування, от я дивився, показують, що якщо, наприклад, років 4-5 тому питали, чи ви за те, щоб короткостволи можна було і володіти, і носити, набагато більше підтримували цю ідею, ніж підтримують зараз. Очевидно, тому що побачили, які можуть бути негативні наслідки, і побачили те, що не бачили раніше по телевізору. У нас вже 5 років тому не було такого, що ми включили, там граната підірвалася, там снаряд, там підпалили, там зірвали машину і так далі. Людей це залякало. Українці, ну, мирні люди, вони хочуть жити нормально в спокої. Тому я думаю, що перш ніж приймати остаточне рішення, треба провести серйозну, загальнонаціональну, принаймні професійну дискусію. Але от те, що нелегальне, я думаю, це треба швидко легалізувати. Хорошо, тоді як бути з тим, ну от давайте немножко ще одну сторону візьмемо цієї проблеми, це, ну, в общем-то, АТО. Война, военное действие на востоке страны, которое, ну, никто не знает, когда они закончатся, чем они закончатся, как они закончатся. И пока это все происходит, оружие поступает вот, в остальную часть Украины. Да? И вот пока будут идти эти дискуссии, серьезные дискуссии, экспертные дискуссии, может, ну, привести к какому-то взрыву, социальному взрыву в том числе, вооруженному социальному взрыву внутри страны. Тут сразу кілька питань, я попробую стисло, оскільки часу небагато. Перше, коли завершиться війна на Сході? Ключове слово, яке дає відповідь на це питання, це кордон. Контроль над нині неконтрольованою ділянкою кордону близько 400 кілометрів, через яку кожної ночі тягають нову зброю, нові боєприпаси. На місці президента я би націлив всі переговорні групи в співпраці з нашими партнерами, які зараз тиснуть на Росію санкціями, фінансами, дипломатією. Найперше, що забезпечити, контроль над кордоном. Нехай спільно з ОБСЄ, спільно з Америкою, спільно з Європою, з ким завгодно, але як тільки буде перекрита кордон, я стверджую, у вас в ефірі, 2-3 тижні війна закінчилась. Стволи є, а стріляти нема чим. І тоді буде спонукання до миру з обох сторін. Це перша частина вашого питання. Друга частина вашого питання. Чи означає продовження АТО автоматично, що йде поток зброї? Нелегальне. Ні, не означає. Це говорить тільки про одне, що хтось на тому робить бізнес, а хтось не виконує свої функції. Зокрема, такі структури, як СБУ і військова контррозвідка. Була війна набагато більших масштабів на нашій з вами землі, 41-й, там 42-й, 3-й, 4-й, ну 5-й вже воно пішло в Європу. Там мільйони воювали, не 40 тисяч, а мільйони. І нелегального потоку зброї такого і близько не було. Тому що там були бригади охорони тилу, СМЕРШ діяв і так далі. Була жорстка відповідальність. І такого не було. Тоді була інша справа, що після війни офіцери вдома тримали пістолети. Це було дозволено десь до 50, там, не пам'ятаю, 3-го чи 5-го року. Uh-huh. Потім їх вилучили, бо теж почали стріляти там хтось по п'яні і так далі. Тому це комплексні дії, і влада повинна тут докласти зусиль. Тоді люди спатимуть спокійно. Ну, дай Бог, щоб коли-небудь, в ближайшее время, я хочу сказати. Це буде на нашому з вами житті, не переживайте. Окей, договорились. Дякую за участь в програмі, Анатолію Гриценко, екс-міністру оборони. А з вами був Ігор Пох. До побачення.